Вітаю глядачів телеканалу «Новий Чернігів». Сьогодні у нас студентські антикорупційні теледебати. У нас в студії дві команди. Одна з них представляє Чернігівський національний технологічний університет, інша – Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. У команді Ніжина – Донець Анна, Пулінець Валерія, Абдишукурова Ліліана, Барило Владислава, Мелюк Євгенія, Канаєва Вікторія, Закарян Андрій. А в команді Чернігова – Чередниченко Ігор, Приходько Вероніка, Пророченко Владислав, Старенок Ілля, Струк Євгеній, Левченко Марія та Лозицька Яна. У складі команди, яка наразі виконує функції суддівської колегії, Наталія Дрозд, керівник громадської організації «Центр Доброчин», Олександр Підгорний, голова правління «Чернігівський центр прав людини», Юрій Паперний, керівник інформагенції «Чернігівський монітор» та Віктор Тарасов, керівник громадської організації «Чернігівський комітет прав людини». Перш ніж ми стартуємо, пропоную подивитися короткий сюжет до теми нашого телеефіру. Корупція – це зловживання державною владою для одержання вигоди в особистих цілях, в цілях третіх осіб і груп, а також численні форми незаконного привласнення публічних коштів для приватного використання. Крім того, до корупційних явищ належить і непотизм, кумівство, сімейність. А зараз коротко про формат наших теледебатів. Тож передбачено 5 умовних блоків. Перший – це вступне слово команди, презентують власне бачення корупції. Другий – перехресні запитання. Команди ставлять запитання одна одній і презентують власну відповідь. Третій блок – бліц-запитання і бліц-відповіді. Команди відповідають на запитання ведучої. І четвертий блок – заключне слово команд. Ну і п'ятий, звичайно, фінальний – це суддівська колегія підбиватиме підсумки і визначатиме, хто стане переможцем. Після кожного блоку, до речі, судді теж будуть резюмувати і ставити свої оцінки та підсумовувати, хто та як презентував той чи інший блок. Черговість виступів розіграємо саме зараз. Прошу підійти представників команд. Тож, покажіть, хто є хто. Так, Чернігів другий, Ніжин перший. Нагадую, на відповідь у кожному блоці командам відводиться рівний проміжок часу, таймер буде на екрані. Після кінцевого сигналу мікрофон відключатиметься, невикористаний час вважатиметься втраченим. Після кожного блоку, нагадую, журі підбиватиме підсумки і виставлятиме бали. Мінімальний 1, максимальний 3. Тож, стартуємо. Перший блок. Ваше бачення корупції. Кожна команда матиме 3 хвилини на презентацію своєї відповіді на поставлене запитання. Стартує першим Ніжин. Будь ласка. Дякуємо за запрошення на теледебати. І зараз ми б хотіли розкрити, власне, наше бачення стосовно теми корупції. Ви знаєте, нещодавно були проведені дослідження і про Україну, про нашу державу у світі знають лише тільки за таких 3 обставин. По-перше, це, безперечно, війна на Сході, яка хвилює кожного фактично нашого громадянина. Другий фактор – це, власне, те, що наші депутати чубляться в парламенті, всі бачать наші парламентські засідання в Верховній Раді. І третій, власне, фактор, за який знають Україну у світі – це корупція. Високий рівень корупції. І нікому не дивно, що, власне, за дослідженням організації Transparency International, Україна займає 142 місце із 175 місць можливих за рейтингом. Відповідно, за нами там такі країни, як Уганда та решта таких африканських країн. Але ж взагалі, власне, що таке корупція? Тому що ми всі чуємо по телебаченню неодноразово, що лунають корупція, спіймали, зокрема, там, наприклад, вчителя хабарника, чи спіймали якогось особу, котрий займається державною службою. Що ж воно таке? Взагалі, в нормативному
законодавстві чітко передбачено, відповідно до закону України про запобігання корупції, що корупція – це неправомірна вигода, котра одержується за бездіяльність або за певне діяння, тобто за виконання певних дій і певного наказу. Однак корупція стосується кожного нас з вами також, і вона присутня абсолютно в усіх сферах. Тому зараз ми б хотіли більш детальніше зупинитися на кожній сфері нашого життя. Как уже сказала Аня, коррупция существует во многих сферах нашей жизни, но мы хотим вам рассказать только о трех. В первую очередь это образование, так как мы являемся студентами. Если вы хотите сдать поскорее экзамен без особого труда, без особого упорства, вы просто должны дать какую-то взятку преподавателю, или же преподаватель сам требует какой-то взятки. Если мы говорим о медицине, то в медицине существуют некоторые справы, дела. Например, если ты хочешь купить справку, тебе нужно просто дать деньги, и ты ее получишь. Или без денег тебя не полечат вообще, абсолютно. Ну и третье – это правоохранные органы, например, полиция, это просто закрытие дела, ну или просто уничтожение улик. Корупція починається з кожного з нас. І для того, щоб запобігти її, все ж таки потрібно в першу чергу починати з себе. Слово чернігівській команді. Якщо корупція – це занепад держави. Це те негативне явище, яке впливає на всі сфери суспільного життя. Такі як політика, економіка, право, соціальна сфера, міжнародні відносини. Проблема корупції на сьогоднішній день дуже болюче для нашого суспільства, саме тому, що на сьогоднішній день українці вже починають ставитися до цього явища як щось таке, я можу сказати, звичне. Воно з такої аномалії перетворюється в якусь, можу так сказати, соціальну норму. Тобто на сьогоднішній день навіть керівництво нашої держави визнало цю проблему, що в Україні дійсно є корупція, що в нас є дуже високий рівень. Також ряд міжнародних та українських аналітиків визнали це. Різні міжнародні інституції визначили це. Саме корупція, це явище, воно, можна так сказати, породжує ще інші негативні спільні явища, такі як, наприклад, правовий нігілізм. Коли люди, громадяни, вони вже не сприймають право як регулятор суспільних відносин. Вони ставляться до нього як до якогось інструменту, який захищає, можна так сказати, та діє задля інтересів корупціонерів. Тобто, і тоді ми маємо таку ситуацію, коли громадяни та органи державної влади, взагалі наше керівництво, воно не може консолідувати сили, і тобто ні про який розвиток взагалі йтись не може. Також тут можна згадати про таке явище, як абсентеїзм, коли люди не йдуть на вибори голосувати, бо вони вважають, що їх голос нічого не вартий, він нічого не вирішує. Тобто, і це теж досить сильно впливає на розвиток держави. Класичним прикладом корупції можна назвати, коли особа, яка займається державною службою, наприклад, вона використовує службове становище задля якихось своїх інтересів або інтересів третіх осіб та не забезпечує розвиток держави та суспільства. Ну, якщо так сказати взагалі, то сутність корупції полягає в тому, що це соціальне явище, яке породжено суспільством, і воно впливає негативно на всі сфери суспільного життя. Підбиваємо підсумки першого раунду. Перша оцінка команді Ніжина. 3-3-3-3. Ну, це найвища оцінка, найбільше балів, тому що, нагадую, від 1 до 3 сьогодні у нас оцінюється виступ кожної команди. Наступна оцінка команді Чернігів. 3-2-2-2. Можливо, я прокоментую. У Ніжина була дуже яскрава презентація. У них була як і суть, так і форма. У Чернігова було, вони більш заглибились в суть, глибже її розкрили, але форма подачі трошки інша. Тому я виставляю 3 бали і там, просто різний формат, но глибина, поняття розкрита дуже чудово.
абсолютно новий, тобто терміни прозвучали в Чернігові, а в Ніжині дуже яскрава презентація. Тому обом командам 3 бали. Дякую. Перехресні запитання. Тож, команди ставлять запитання і потім презентують власну відповідь на власне запитання. Ну, так як у нас розпочинав Ніжин, то знову слово перше ми даємо Ніжинському державному університету імені Миколи Гоголя. Більшість країн вживають широких заходів по боротьбі з корупцією. Чи можливо повністю викорінити корупцію? І чи повне викорінення корупції сприятиме розвитку і надасть певну користь державі, чи навпаки? Я б сказала, що корупція – це інтегративне явище, яке просякнуте в усі сфери суспільного життя, і це поняття знайоме не лише українцям, а воно відоме всьому світі. Одне питання, якщо корупція набуває такого широкого поширення, як це в нашій країні, та воно не контрольоване державою, та в принципі це негативно впливає на суспільство та життя загалом. В деяких країнах світу, там, де вже проведені чіткі заходи щодо боротьби з корупцією, там більш системний підхід до цієї боротьби. І корупція, вона є, але в дуже незначних проявах, та вона контрольована всіма органами і громадськістю в тому числі. Тобто громадяни співпрацюють з державними органами, що й дає спосіб такого контролю корупції, і вона не впливає негативно на суспільне життя. Інше питання було, чи можливо її викорінити загалом повністю. Я вважаю, що викорінити – це означає, щоб вона не негативно впливала на суспільне життя. Тобто це ми можемо зробити. Якими шляхами? Перш за все, це якісь профорієнтація людей, це надання їм знань з цього питання, для того, щоб всі люди розуміли, в чому проблема і як її подолати, і що кожен може зробити для себе. Шляхи подолання є. Дякую за відповідь, але що так, я цілком з тобою згодна, але питання ще стояло в тому, чи принесе користь повністю, якщо викоренити корупцію взагалом в країні. Моя відповідь була б така, що повне викорінення корупції несе за собою великі розтрати для держави. І тому повне викорінення корупції принесе тільки якби негативні наслідки. Потрібен якийсь адекватний раціональний коефіцієнт. Дякую. Жорстокість покарання за корупцію. Чи це є ключ до ліквідації цього ганебного явища, чи ні? Ви говорите саме про жорсткі міри і маєте на увазі, що фізичне покарання, розправу? Маєте, добре, дякую. Ну, взагалі, якщо говорити про нормативне забезпечення корупції і викорінення корупції в українському законодавстві, то вона цілком прописана, і, власне, шляхи подолання цієї корупції і наслідки за здійснення корупційного діяння також чітко в законодавстві прописані. Також в нашій Конституції, в Конституції України, взагалі людина визнається як одна із соціальних цінностей, тому говорити, власне, про фізичну розправу наша команда не може, але ми можемо говорити про те, що необхідно запровадити все ж таки ефективність механізму здійснення покарання за реалізацію корупційних діянь. Думка нашої команди така, що так, ключ до ліквідації корупції, він не лежить в площині саме жорстоких покарань. Там смертна кара або якісь фізичні страждання, він лежить, мабуть, в якихось тих ідеях, які закладені в саму систему державного апарату, оскільки державний апарат нашої держави, він протягом багатьох років формувався таким чином, що саме за принципом каламутної води, коли спеціально створювалися такі правила гри, які були незрозумілі і проблемні для громадян, і вирішити які можна було лише за допомогою корупції. Крім рівня покарань, також велику роль відіграє саме їх реалізація, оскільки ми можемо прописати в законодавстві досить жорсткі покарання за корупцію, але якщо вони не будуть реалізовуватися і реалізовуватися на найвищому рівні, толку від цих покарань буде зовсім ніякого. Тому насамперед ми повинні забезпечити механізм реалізації покарань, тобто відповідно, щоб особа, котра бере хабарну або неправомірну, звичайно, вигоду, вона була покарана. Відповідно, це буде здійснювати вплив на інше населення, і таким чином, звичайно, ми будемо боротися з корупцією. Тобто,
Якщо ж ми не забезпечимо механізму реалізації, то ніякого толку від покарань не буде. Ми продовжуємо перехресні запитання. Однією з найбільш корумпованіших сфер суспільного життя є сфера державного управління, зокрема вищі ешелони державної влади. В багатьох європейських країнах існують моральні кодекси честі, які визначають основні критерії допустимої поведінки державного службовця. Чи існують подібні кодекси в Україні, чи зараз вони знаходяться на стадії розробки? Наша команда про такі кодекси ще не чула, але можемо сказати, що було б непогано, якщо б такі кодекси в нас були. Тому що дійсно ми можемо бачити від представників вищого керівництва нашої держави, що саме вони і є тим джерелом найбільшої корупції в нашій державі. І тут найголовніше те, що, мабуть, почати повинні не тільки громадяни, а саме високопосадовці, вище керівництво нашої держави, почати з себе і проявити ту принципову позицію і показати, що корупція – це ганебне явище, і воно веде наше суспільство в нікуди. Корупція – це смерть. Існують деякі етичні кодекси певних професій, там етичний кодекс працівників прокуратури, а на деяких саме підприємствах там етичний кодекс юристів може бути, але тут я також підіймаю питання реалізації приписів цих норм, цих кодексів, і чи той державний службовець в своїй свідомості вирішив, як він буде працювати, чесно, чи якимось іншим шляхом. Тут вже інше питання. Особи, які займаються найвищі державні пости в нашій країні, вони повинні бути висококваліфіковані та високо, можу сказати, мати високі моральні принципи. Тобто це особи, які в першу чергу повинні бути, як можна сказати, прикладом для інших. Тобто ми можемо побачити на прикладі європейських країн, коли там виникають якісь, можна сказати, скандали, які пов'язані більше з якимись моральними питаннями, тобто, а не корупційними. І там вже саме ті особи, які винні в цьому, вони йдуть у відставку, тому що вони розуміють, що інакше не можна. Тобто в них, як можна сказати, є такі неписані якісь норми, саме моралі, яких вони дотримуються. На зараз у нас існує свій український моральний кодекс честі. Це нормативно-правовий акт, наказ Національного агентства запобігання корупції, в якому чітко визначено критерії, за якими визначаються критерії допустимої поведінки державного службовця. І дуже дякую вам за вашу тезу. Ми дійсно говоримо про вищі ешелони влади, ми дійсно говоримо про партійну верхівку. І якщо тут говорити, то слід пригадати, власне, слова одного із прем'єр-міністрів Сінгапуру Лі Куан Ю, якому вдалося все ж таки подолати корупцію в своїй країні. І він сказав таку дуже влучну фразу: якщо ти хочеш подолати корупцію, то посади трьох своїх друзів за грати. Корупція є досить негативним явищем взагалі. Тож скажіть, будь ласка, якими є наслідки корупції для громадянства? Для громадян і держави. Наслідки є різні, тому що в різних сферах, корупція существує в різних сферах нашої житті, і, відповідно, вона по-разному впливає везде, в залежності від степені її. Степень, можливо, і від просто такого-то штрафа до смерти. Допустим, это в медицине. Коррупция существует в медицине. Если, и это связано и с освитой. Если ты в университете где-то проплатил, что-то где-то дал взятку, и уже как доктор пришел в больницу и не можешь вылечить человека, то это может, то за этим может последовать чья-то смерть. Соответственно, что во всех сферах, практически во всех сферах существует коррупция. Сьогодні, в принципі, дослідники з питань корупції, в них виникає така суперечка з приводу того, власне, що є причиною і наслідком корупції. Вони виводять пряму взаємозалежність між корупцією та низьким рівнем життя. І вони говорять, що, власне, корупція породжує низький рівень життя, чи низький рівень життя породжує корупцію. Теж таке питання. Дякую за відповідь. Ми хочемо сказати, що корупція є дестабілізуючим фактором взагалі розвитку суспільства. Вона дійсно діє на всі сфери життя. Присутня вона у державній владі, безумовно, у зовнішніх, внутрішніх органах держави також. У медичній сфері. Можна сказати, що одним із наслідків корупції також є розшарування людей, соціальна стратифікація, котра ділить людей на бідних і багатих. Одні збагачуються за рахунок корупції, а інші можуть збідніти. Вони корупцію створюють для того, щоб задовольнити певні свої потреби і цінності. Також корупція призводить до знецінення державних ресурсів, нівелювання влади також. І за це повинна безумовно бути певна відповідальність і дуже жорстка.
одним з негативних наслідків є той факт, що це призводить до зневіри самої людини і формування недовіри до самого закону. Тож було два запитання від однієї і від іншої команди. Були контраргументи однієї і іншої команди. Ставимо бали. Команда Ніжина, ваша оцінка. Двічки. Так. Команда Чернігів. 2-3. На жаль, деякі відповіді були похожі на заздалегідь заготовки і не відповідали питанню. Но з іншого боку, мені дуже сподобалось, що відповідало декілька людей, як вони розуміють це питання. Це більш доходчиво було. Дуже цікавий батл, такі непрості філософські навіть питання, які мають обговорюватися не тільки тут, а на вищих шабелях нашої влади. Я надав трошки невеличку перевагу саме Чернігову через те, що майже вся команда Чернігова брала участь в обговоренні, тому я якби раджу Ніжну також активніше брати саме кількістю, а не якістю питань. Тобто, щоб всі члени команди брали участь у відповідях і обговоренні. Ну що ж, переходимо до наступного блоку бліц-запитання і бліц-відповіді. Хто має відповідати за боротьбу з корупцією? Громадяни чи держава? Можна розглядати державу як аморфне поняття. Держава – це сукупність різних складових елементів. Це територія, населення, мова, наявність публічної влади тощо. Однак повинна відповідати громада, оскільки єдиним джерелом влади в Україні, згідно Конституції України, є народ. Народ обирає майбутню владу, і народ має брати участь в управлінні державними справами і таким чином вирішувати подальшу долю країни. Займатися боротьбою з корупцією повинні спеціалізовані органи з компетентними особами, з кваліфікованими кадрами, перед якими стоїть чітко визначені завдання та шляхи їх вирішення. Але з іншого боку, громадяни також повинні брати участь в цій боротьбі, формувати ці органи, контролювати їх діяльність. І безпосередньо для себе кожен повинен вирішити, свідомо прийняти вибір в бік проти корупції. Тому що боротьба з корупцією і її подолання можливо тільки в суспільстві з високою правовою культурою. Тому ми вважаємо, що ці поняття розмежовувати неможливо. І тільки коли будуть державні органи співпрацювати з громадянами разом, то будуть результати. Народі кажуть, якщо ви не можете подолати корупцію, тоді варто її очолити. Хто має очолити боротьбу з корупцією в Україні, з вашої точки зору? Должна возглавить молодіж. Тому що в настоящее время молодіж є будущим любої країни. І молодіж більше мобильная. Она более мобильная и может приспосабливаться к различным ситуациям в стране, в мире. Также молодежь не является сильно консерваторами, то есть они не будут придерживаться мнения, традиций, которые пришли с прошлых веков. То есть они будут просто приспосабливаться к ситуации, действовать по ситуации и будут применять более модернізовані якісь міри боротьби з корупцією. Очолити боротьбу з корупцією повинне все українське суспільство, а саме, по-перше, шляхом виборів. Це безпосереднє голосування за кандидатів, які дійсно пропонують певні шляхи вирішення і розвитку держави, а не за гречку. Крім цього, безпосередньо представники влади, які вже були вибрані, відповідно, вони також повинні очолити боротьбу з корупцією шляхом створення відповідних органів, шляхом розмежування належним чином в законодавстві їхніх повноважень. І, відповідно, вони повинні сприяти діяльності цих органів, а не гальмувати її. І, крім цього, звичайно, повинно діяти громадянське суспільство шляхом створення відповідних організацій, які будуть підіймати на найвищому рівні питання корупції. І, відповідно, якщо якийсь державний орган намагається замовчити якусь корупційну махінацію, відповідно, громада повинна це підіймати на найвищому рівні і домагатися вирішення відповідно справедливого суду. Швидко чи чесно? Який шлях для вирішення тієї чи іншої проблеми чи питання прийнятний для вас і обираєте саме ви? Якщо взяти до уваги нашу команду, то ми вибираємо
чесна. Якщо взяти до уваги швидкість, то це обирають люди, можна навіть сказати, що вони слабкі духом. Тобто вони не можуть протистояти тій системі, яка зараз існує в нашій державі. Тобто вони надають перевагу швидше отримати результат, ну, тобто бажаний результат, той, який вони хочуть. Ми з командою вважаємо і, звісно ж, стоїмо на боці чесності. І я вважаю також, що так мають підходити до вирішення питань своїх всі люди. Але так сталося, ну, що не всі можуть піти таким шляхом. І в першу чергу це пов'язано навіть з людським фактором, тому що, ну, життя швидкоплинне, всі хочуть якось швидше вирішити свої проблеми. І стараються якось знайти якийсь простіший вихід. Але також це пов'язано із законодавством. Тобто є багато недосконалостей, проблем. Для того, аби вчинити якусь дію, потрібно взяти 10 папірців, і, звичайно, це гальмує процес, спонукає людей до дачі хабарів і вирішення своїх питань якомога швидше. Знання за гроші. Випускники окремих медичних вишів найбільш за все бояться потрапити на прийом до окремих своїх колег по вишу. Що лякає вас? Лякає саме те, що ця проблема стосується не тільки медичної сфери, що зараз у нас в освіті в основному молодь іде чи за бажанням батьків, тобто такої мотивації навчатися і щось дійсно дізнаватися нема. І тому зараз ми стикаємося з тим, що у нас дійсно нестача кваліфікованих кадрів. Так, у нас є багато економістів, юристів і так далі. І навіть на педагогічних спеціальностях у нас дуже багато людей, які не мають дійсно цієї мотивації. І тому складається така ситуація, що в школі у нас є вчитель, який не може навчити дітей, і тому будь-яке бажання навчатися у дитини на потім відстає. Тому в майбутньому і вже зараз ми маємо таку проблему нестачі кваліфікованих кадрів. І це дійсно лякає, це велика проблема. Особисто мене також лякає той факт, що одного разу ти можеш прийти до лікаря або до будь-якого іншого фахівця в іншій сфері, і виявиться так, що ця особа не виправдає твоїх очікувань, що в нього не буде достатніх знань і те, що він не буде професіоналом своєї справи. І можна говорити, що це одна із тих причин, що корупція – це дійсно ганебне явище, і яке може призвести до негативних наслідків в майбутньому, про що люди потім можуть досить довго жалкувати. Чому люди шукають легкий шлях вирішення своїх питань, а не обирають правильний? Які ваші аргументи? Тому що не потрібно витрачати своїх нервів, свого власного часу, адже навіщо? Якщо можна заплатити гроші та отримати будь-яку послугу без шкоди для себе. Люди все частіше дійсно намагаються вибрати легкий шлях розв'язання проблем, не обираючи правильний. І це пов'язано з об'єктивними обставинами і з швидкоплинністю людського життя, і з прагненням провести більше часу зі своїми рідними, близькими людьми, і зі самою внутрішньою зневірою людини, зі зневірою в можливості саме правильного шляху вирішення тієї чи іншої проблеми, яка може виникнути в повсякденному житті кожного з нас. Це реальна проблема сучасного суспільства, і, як на мене, то шлях її вирішення зробити так, щоб легкий і правильний це був той один і той же шлях. У Китаї за велику корупцію передбачена смертна кара. Яке покарання варто запровадити в Україні за масштабну корупцію на державному рівні? За велику корупцію в Україні потрібно запровадити як мінімум. Це конфіскація майна. Оскільки якщо чиновник втратить своє майно, то я думаю, він задумається, чи красти, чи ні. Також я вважаю, що його заробітна платня повинна бути вища. Наприклад, якщо у чиновника буде зарплата, нехай 20 тисяч гривень. Йому пропонують взятку, ну хай, я розумію, що це дуже смішно, але хай, 2 тисячі гривень. І, наприклад, він знає, що за здійснення цієї корупції він відсидить декілька років, або йому конфіскують його майно, або ж, наприклад, він повинен бути сплатити половину своєї заробітної платні, або своїх доходів. Як ми знаємо, вони не будуть маленькими. То я думаю, в цей час чиновник задумається, чи треба йому робити ту корупцію, чи треба йому взяти ці 2 тисячі гривень, чи краще в нього є 20 тисяч, і він проживає якось сім'єю. Я думаю, він все ж таки задумається в цей момент, і він все-таки не зробить цього кроку. Я категорично проти думки наших опонентів, тому що, якщо взяти той самий Китай, то можна проаналізувати статистику, і Китай, навіть попри те, що в них жорстокі покарання за корупцію, все рівно займає
не найкращі позиції в списку країн, які, в яких є високий рівень корупції. Це перше. А друге, це те, що не жорстокість покарання має бути ключом до ліквідації корупції, а потрібно міняти саму систему, оскільки державна влада, вона побудована таким чином, що іноді просто без корупції вирішити ту чи іншу проблему просто неможливо. Тому тут потрібен не каральний підхід, а, можливо, більш якісь превентивні заходи. Можливо, перевиховання суспільства. Можливо, вже навіть зараз потрібно починати в дитячих садочках, в школах проводити різноманітні лекції, тренінги серед молоді, серед дітей і пояснювати їм, що корупція – це непристойно, це негарно, це ганебно і це веде нас, наше суспільство, нашу державу в нікуди. Якщо ми пропишемо навіть найжорсткіші покарання у законодавстві, відповідно, якщо за них не буде покарані відповідні особи, то ніхто їх боятися і не буде. Головне, відповідно, щоб на найвищому рівні чиновники бачили, що є відповідний орган, який може притягнути їх до відповідальності за корупцію. Відповідно, саме тоді буде відбуватися ця боротьба з корупцією і її рівень буде зменшуватися. Ваша оцінка команди Ніжинського університету? 2-2, 2-3. Дякую. Чернігівський технологічний? 3-3-3-3. Більш ємкі і ринопланові відповіді були у Чернігова. Більш емоціональною, ніж вона. Ми зараз тут не оцінюємо, наскільки хто правильно відповів чи неправильно. Це ці всі наша оцінка дуже умовні такі. Найголовніше наше, для чого ми тут всі зібрались, те, що сьогодні Чернігів зазначив, і те, що ми маємо про це говорити. Ми маємо відзеркалювати цю проблему, тому що ми в ній живемо, ми до неї звикли. Ми, можливо, десь і застосовуємо, тому що нам швидше так вирішити, да? І ми не бачимо себе зі сторони. Але коли ми знаходимо час сісти, порозмовляти, почути аргументи один одному, можливо, не у нас є підсвідомості. Але коли ми проговорюємо їх, це зовсім інший рівень усвідомлення. І ось для чого я погоджую, що це має бути абсолютно система, яка має поєднувати як виховання, так і всі певні жорсткі міри. І головне все-таки це, на мою думку, переконання, маленькими кроками також рухатись в напрямку виховання нульової толерантності до корупції, щоб ми її потрошку знищували. Фінальний виступ очікує на наші команди. І першою стартує команда Ніжина. І на заключне слово кожній команді відводиться 3 хвилини. Протидія корупції та роль кожного у цьому процесі. Тож, слово Ніжину. Добре, дякуємо. Нашу відповідь на питання протидія корупції і роль кожного в цьому процесі ми хотіли б почати словами Любомира Гузара, який сказав таку фразу, що корупція – це хвороба власної душі, а не політична хвороба. Тому подолання корупції має починатися фактично з кожного із нас. І той рейтинг, який займає Україна в рейтингу найкорумпованіших країн, це все є проблема кожного з нас. Тому що кожен із нас фактично кожного дня, як би це не звучало тавтологічно, стикається із проблемами корупції. Деякі замовчують, деякі протидіють, деякі люди здаються і думають, що всю систему, як ви говорили, бюрократичний апарат подолати неможливо. А деякі люди беруть і діють. Маленькими кроками вони поступово просуваються до своєї мети, а все ж таки, як то кажуть, якщо ти робиш, то тобі обов'язково хтось допоможе. Звісно ж, корупція залежить від кожного із нас, абсолютно від кожного, і навіть якщо в тебе нет какой-то гражданской жилки, щоб куди-то в якісь організації вступати, як-то действовать на вищому уровні, то просто нужно перестать быть самим корупціонером, перестать давати какие-то взятки, брать взятки. Это будет наименьшее, что ты можешь сделать. И так по каждой крупице будет собираться целое общество, и будет создаваться уже целое мнение, и, соответственно, и государство будет в государстві буде менше корупції. Все залежить від нас, адже корупція дуже впливає саме на економіку держави, тобто і на наш добробут, відповідно. Бо у нас така проблема в Україні, що у нас відсутній середній клас. А тобто, якщо б у нас була нульова толерантність до
корупції, то наш би рівень життя був вищий, тому що у нас би розвивався і малий, і середній бізнес, і тобто і з'явився цей самий середній клас. І тому, як уже було зазначено вище, що дійсно зміни починаються з кожного з нас. Нам потрібно створити певну автоматизовану систему, яка би чітко боролася з корупцією. У нас є НАЗК, НАБУ, різні там органи, які займаються боротьбою з корупцією. У нас є діюча нормативна база. Однак, нам потрібно впорядкувати, по-перше, наше законодавство. Є два закони – закон про запобігання корупції, наприклад, і закон про державну службу. Наприклад, якщо державний службовець вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, за законом про державну службу він не має права займатися професійною діяльністю 3 роки, за законом про запобігання корупцію – 1 рік. Про яку нормативну базу йде мова взагалі? Потрібно впорядкувати все це, і тоді, можливо, в нас є шанси. Час вичерпано. Зараз слово команді Чернігова. Корупція справді проникла в всі сфери нашого життя, але от виникає питання, як боротися з цим явищем. І тут є багато різних думок. Одні громадяни вважають, що боротьба з корупцією – це прерогатива вищих органів державної влади, там президента, Кабінету міністрів України, Верховної Ради. Інші ж громадяни вважають, що все ж таки обов'язок боротися з корупцією – це обов'язок пересічних громадян. Але позитивним моментом в цьому питанні є те, що все ж таки серед українців є ті люди, які не готові боротися з цим ганебним явищем. Ці люди, вони проявляють свою принципову громадянську позицію, і вони кажуть, ні, хабарництво, ні, ми не будемо брати в цьому непристойному, в цих непристойних діях, і вони готові боротися, вони долучаються до громадських ініціатив, вони вступають в різноманітні громадські організації, вони не бояться повідомляти про це до правоохоронних органів. Вони інформують про це громадськість через соціальні мережі. Вони цього не бояться. Тому як побороти корупцію? Громадянам, в першу чергу, потрібно проявити таку ж саму принципову позицію і сказати «ні, ми не будемо давати хабарі». А що стосується вищої влади, то тут також потрібно, щоб вище керівництво нашої держави проявило свою політичну волю і все ж таки вже почало реально боротися з корупцією не на словах, а на ділі. Протидія корупції і її викорінення мусить мати комплексний характер. Тобто мало викорінити корупцію, передбачити за неї кримінальну чи адміністративну відповідальність. Потрібно ще викорінити ці передумови, які сприяють корупції, ці умови, завдяки якій вона існує. Встановити якусь певну правосвідомість у людей, їх навчити вкорінити поняття чесності у їх свідомість, і починати це потрібно з дитинства. Потрібно підіймати саме рівень правової культури населення. Правова культура взагалі включає в себе, наприклад, по-перше, це право. Потрібно створити таку правову систему, де закон не можна буде підлаштовувати під себе. Тобто, хто більше дасть хабар, то той буде правий. Тобто, потрібно, щоб були конкретно і правильно врегульовані суспільні відносини, і їх не можна було повернути в свою сторону. Крім цього, звичайно, потрібно підіймати правосвідомість, проводити різноманітні просвітні заходи, надавати інформацію, правову інформацію населенню, оскільки також корупція впливає те, що населення не знає своїх прав і можна відповідно ними маніпулювати. Крім цього, також юридична практика, тобто здійснення юридичної діяльності, відповідно діяльність компетентних у цій сфері органів, які будуть забезпечити реалізацію права. Звичайно, це безпосередньо, можна сказати, внутрішнє, суб'єктивна певна така сфера, саме щоб люди самі хотіли жити по закону, жити по справедливості, і відповідно тоді буде відбуватися боротьба з корупцією, вона буде, її рівень буде зменшуватися в Україні. Оцінка фінальних виступів команд. Першими оцінюємо Ніжинський університет. 3-3, 2-3. Дякую. Ваша оцінка Чернігівському національному університету? 3-3, 2-2. Я надам невелику перевагу Ніжину саме через такі цікаві тези, як щодо впливу бізнесу та опори на середній клас, щодо автоматизації боротьби з корупцією. Звичайно, що посилання на Любомира Гузара також такими, мені це пам'яталося. Тому я надав таку перевагу. Обом по 2 бали дав, тому що насамперед більш, якщо ви вже знаєте питання, ви можете на нього відповісти, воно повинно бути більш меншим по об'єму і більшим по змісту. І по-друге, в принципі, багато хто ще не виступав.
Ми зараз будемо підбивати підсумки. У нас під час нашого ефіру працювала незалежна рахункова палата. Цю роль виконувала Інна Колодій. Вона зараз підрахує результати, бали. Також свої підрахунки здійснювали члени журі. В сьогоднішньому брифінгу команди отримали такі бали. В першому блоці перевага була у Ніжина. Вони отримали 12 балів, Чернігів – 9. В другому блоці перевага була у Чернігова. Вони отримали 10 балів, Ніжин – 8. В третьому блоці також перевага була у Чернігова. Вони отримали 12 балів, Ніжин – 9. І в четвертому блоці перевага була у Ніжина. Вони отримали 11 балів, Чернігів – 10. У підсумку 40 балів у Ніжина і 41 бал у Чернігова. Молодці. Оцінка кожного була у нас, скажімо так, суб'єктивна, тому що ми не домовлялися, хто за кого голосує. Це вже кожен свій власний розсуд. На сьогодні день бачимо дві цікаві команди. Вони зовсім різні, тому що, я так бачите, це юристи, так? Кваліфіковані, да. А це майбутні педагоги, філологи, історики, так? Да. Дві різні команди. Але бачення одне. Нульове відношення до корупції. І хотіло б дійсно, сказала вже дівчина, по-моєму, Ліліана казала, да, що молодь зробить тільки зміни. Все тільки залежить майбутньому від вас. Ви наше майбутнє і наша чесна пенсія. Ми бачимо яскравих юристів-технарів і бачимо педагогів, яких більш такий соціально-побутовий підход до боротьби з корупцією, а у юристів, навпаки, юридично-політичний підход. Тому ми бачимо, хто буде боротися з корупцією та карати її порушників, ми бачимо, хто буде виховувати і спонукати з малолітства, з школьної скам'ї до несприйняття корупції. І також хочу продовжити тезу щодо, здається, було питання в третьому блоці, хто має очолити боротьбу з корупцією. Були дві дуже цікаві відповіді, що молодь та прихід на вибори. Тому я хочу об'єднати, що саме молодь має прийти на вибори, зробити дуже важливо свій вибір, і, звичайно, що стане вагомим таким важливим для протидії корупції в Україні. Цікаві обидві команди. Чернігів більш фахово підготовлений, але він сам себе іноді запутував, виступаючи, протирічі друг другу. Ніжин, він більше, я вже казав, на емоціях, і він, скажімо так, більш прямий. Тобто, відвертий. Мабуть, Китай – ваша країна. Це був один із наших заходів. Ми реалізували цей наш проект «Просвіта молоді як потужний імпульс подолання корупції», починаючи з листопада в цих наших пілотних університетах. З деякими ми зустрічались на тренінгах, на дискусіях, у нас були флешмоби. І нам дуже приємно, що ми бачимо вже результат, що наша робота не проходить даром. Ми будемо продовжувати, як вони зазначала наша молодь, що ну, ми не робимо це замість них. Ми хочемо робити це разом з ними, і щоб поряд з нами, як громадські організації, стояла молодь, і вона далі продовжувала цю справу боротьби з корупцією, і особливо як виховання, що нам дуже подобається, так і саме технічно вирішення цієї проблеми, тому що лише поєднуючи ці два елементи, і саме спілкування і виховання різних шарів, прошарків суспільства, щоб у нас молодь не залишалася сама по собі, щоб ми її залучали, і вони спілкувалися як з депутатами, політологами, громадськими організаціями, і вони звикали, що брати участь в громадському політичному житті – це є норма. Тому дякую всім за увагу і за те, що брали таку активну участь. Нам дійсно дуже-дуже приємно, що у нас в країні така молодь. Нагадую, ініціатором студентських антикорупційних теледебатів «Разом здолаємо корупцію» виступила громадська організація «Чернігівський центр прав людини». Дякуємо за активну позицію студентів Чернігівського національного технологічного університету та Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, які долучилися до наших теледебатів і чесно відстоювали власну позицію щодо корупції. А наші теледебати ми завершуємо відеороликом, який став одним із переможців відеоконкурсу на кращий антикорупційний ролик. На все добре, ми з вами прощаємося.